Державний історичний музей-заповідник. Сьогодні ми пропонуємо, анонсуємо тематичну серію пам'ятних монет пам'ятки архітектури України. І зрозуміло, що серед цих монет, яких нараховується вже більше 17 в Мейзельбері і в Сріблі, вашу увагу пропонуємо звернути на замки України. Серед них, звичайно, ми гордимося і маємо можливість запропонувати для огляду пам'ятну монету Сріблу Кам'янець-Подільський замок, яка була введена в обіг у травні 2017 року. Ця монета викарбована у кількості 3 тисячі екземплярів. Також поряд із срібною монетою є монета в Низельбері, це номіналом 5 гривень. Ця монета також у нашій колекції. Пам'ятаючи про те, що Хмельниччина багата пам'ятками архітектури, поряд із монетою Кам'янець-Подільський замок у нас представлена і монета Меджибіжський замок, яка викарбована в срібні і в Низельбері. В нашій колекції вона є в Низельбері номіналом 5 гривень. І однаковий тираж цих монет – це 40 тисяч штук. Ми маємо змогу поєднувати замки не лише по архітектурі, не лише по часу їх забудови, але й історично, як вони пов'язані із історією нашого міста і родиною князів Карйотовичів. Наступною монетою, яка також є в нашій колекції, і ми пропонуємо її для огляду, це срібна монета і монета з Низельберу, замок Паланок, яка видана в обіг у 2019 році. Звичайно, що ці монети, вони також є цікавими, є і дають можливість поєднувати відвідування і дослідження архітектури оборонної. Також це є приклад того, що замки поєднуються в природі, як мисові замки, фортифікаційно-палацові. І саме палац-фортеця – це є замки в нашій колекції – Підгорецький замок, Золочівський замок. Остання монета, яка була введена в обіг – це Золочівський замок у 2020 році. Запрошуємо до музею в експозицію «Історія грошей» для того, щоб познайомитись і побачити більше 2 тисяч експонатів, монет та банкнот.